Замість концертів та фестивалів – гуманітарний осередок. У Дніпрі міська програма «Культурна столиця» вже як 2 місяці змінила основний напрямок діяльності. І замість культурних івентів організовує допомогу переселенцям. Лише в шелтері на базі концерт-холу «Бубамара» зараз мають прихисток з півсотні переселенців. Ще 3 штаби допомоги проєкт «Культурна столиця» облаштував у районі залізничного вокзалу, у дніпровському готелі та в телетеатрі. З волонтерами шелтеру спілкувалась наша Анастасія Вільхова. Здравствуйте, волонтерський штаб КУС. Чим можу вам допомогти? Смотрите, да, наш штаб предоставляет гуманитарную помощь. На текущий момент у нас в наличии есть памперсы, детское питание детям до 2 лет. Да, давайте сформируем заявку для вас. Це Вадим. Приїхав з Харкова ще місяць тому. У штабі разом із сім'єю волонтерять чи не з перших днів. Хлопець обробляє заявки та допомагає людям, які намагаються вирватися з палаючих територій. Я прибыл сюда в начале марта, после того, как 3 числа мой дом попал в снаряд в Харькове, я жил на Салтовке. Мы провели чуть меньше недели с родителями в подвале вместе с остальными соседями. Вот. И 7 числа выехали в Днепр. Сначала на охране помогал, на разгрузках. Сейчас вот работаю на колл-центре, принимаю звонки от людей с той же проблемой, которые вынуждены покидать свои родные дома и приезжают в Днепр. Прихистити та нагодувати гарячим обідом – такі першочергові задачі в шелтері. Загалом щодня готують до 400 порцій. У нас є завтраки і обіди. На завтраки у нас завжди якісь каші, там овсянка, або манка, іноді бувають макарони з молоком, яйця, фрукти. На обід завжди по-разному, смотря які продукти привозять, намагаємося різноображувати меню. Це був і борщ, це була солянка, це... Котлеты по-киевски вчера были, когда-то была оливье, винегрет, то есть всегда по-разному. Но всегда вкусно. Шелтер повного циклу. Це означає, що там можна отримати не тільки гуманітарку, а й усю необхідну підтримку. Медична допомога, юридична, психологічна допомога. Ми влаштовуємо різні івенти, які б допомагали людям повертатися до буденності, якогось такого відчуття, можливо, простого життя. Да? Також в нас є заходи для дітей. Це все, що стосовно освіти, все, що стосовно дошкільної освіти. Вже багато дітей ми влаштували до наших дніпровських шкіл, вони отримують далі освіту. Перепрофілювався концерт-хол майже з першого дня війни. Півсотні волонтерів прихистку за більш ніж 2 місяці стали надійною опорою 200 людей. Мы не умеем делать коктейли Молотова, мы не умеем делать бронежилеты, мы от этого изначально отказались, поэтому мы сначала поставили спину, скажем так, и плечо тем, кто приехал прямо в наш концерт-холл, где у нас проходила масса ивентов и мероприятий, которые должны были быть и в феврале, и в марте уже были прописаны планы. Поэтому мы приняли порядка 45 человек изначально сюда, потому что работал пищеблок, работал ресторанчик. Мы им дали кров, уют, еду. С нами начали работать гуманитарные какие-то программы. Нині концерт-холу потрібна допомога. Люди мають їсти, тому... У нас не вистачає там м'яса, фруктів, масла також з вершкового, так? Молока, яєць. Тобто це такі продукти, те, що швидко може спортитися. І ось таких продуктів нам завжди їх не вистачає. А саме головне – це м'ясо або якісь там ковбасні вироби, оскільки круп та всього іншого в нас багато, а ось те, що можна до крупи або в суп покласти, в нас цього дуже не вистачає. Допомогти – завжди гарна ідея. Попереду – вихідні. Можна прогулятися Дніпром та завітати до Бубамара Холл, принести вимушеним гостям нашого міста такі необхідні для них гостинці. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».